Добрий ранок. От дивіться, волосся сьогодні. Воно десь більше закручене, десь повністю розпустилося, десь кучері, на низу кучері, ще бачите? І от до вечора вже цього не буде. А ззаду вже прилизане, отут. Ззаду прилизане повністю. Не знаю, чи вам показувала. Чи показала. Коротше, ну ви поняли, так? Да? Ще отак можна сходити. Ну, і то мені вже це не зовсім подобається. Ну, вже до вечора це буде капець. Це вже буде тупо соплі висіти. У нас там така ідилія в кімнаті. Така ідилія. Яка ідилія. Кажу, Андрію, нам тут більше нічого не треба. Хватає подушок, правда? Не кидати таких мішків. І все. І кімната для відпочинку. Телек, приставка, подушки. Чому в нас нема кімнати для відпочинку, Андрій? Ми її заставили, то не буде. Та-да. Це класно, коли пусто. Мені дуже так подобається навіть. І накопилося з прання. Колись там цим і треба зайнятися. Це, коротше, на ялинку не підійшло. Воно дуже маленьке. В великій кімнаті воно під ялинкою виглядає дуже-дуже убого. Тому я щось інакше придумаю. Сплять якісь постелі. Бачимо. Все, пришвидшую вам картинку. Я тут приготувала нам на вечерю з Максимом таку овочеву білкову тарілку, помідори, трошки брокколі, які лишилися з пирога, моцарелка і нут. А тут печеться пиріг з брокколі. Зараз ще сиром зверху посиплю, 3 хвилинки і готово. Посипала моцареллою, отаким сиром і ще зараз перестинку адамер покладу. І все, і готовенько. Я би вам з радістю знімала, що ми їмо, тому що ми їмо просту їжу, але таке інколи, ну таке щось інколи цікавеньке буває. Але
через те, що мені не подобається готувати, і я зазвичай стараюсь приготувати максимально все швидко, я не хочу цей процес ще більше собі ускладнювати, стояти, знімати. Але отак знімати вам іменно, власне, вже страву буду. Щось потрошки. Таке, як просто картопелька, не буду знімати. Але от така от тарілочка, пиріг з брокколі. Не кожен день таке їж, правда? Тому можна і познімати. Ще купили. Максим там зайшли в магазин. Він вирішив зі мною, він день не захотів спати. Він вийшов з кімнати, тато спить. Каже, тато заснув. Кажу, добре. А я вже стояла вдягнена і йшла на базар. З Максимом йти на базар — це зазвичай стрес. Я кажу, ти будеш слухняний? Він каже, я буду слухняний. Він був дуже слухняний. І от ми купили з ним такі от круасанчики іноземні. 100 гривень упаковка. Попробуємо. І вперше в житті я купила отаку Кофідор каву з ванількою. Крема ванілі, що було шоколадом. Попробую спочатку таку. Подобається? Ні, а там побачимо. Бо взагалі Кофідор, розчинну каву я вже пробувала в свекрухи. І за те, що Максим був слухняний, я купила Максиму гараж. І він дуже радий. Отакий гараж з машинами. Він сидить, бавиться, чекає вечерю. Ми ще фрукти купили, мандарин багато купили. Вперше я так ходила з ним, магазин без коляски. Трошки хвилювалася. Але все пройшло супер. Ой. Що сталося? Машинка впала. Ти ж котика свого постриженого під Левчика, так? Як ти його любиш? Хоче хухо. Кого хоче? Хухо. Ану, покажи, де в котика. Ану, все, котик побіг. Котик, ти куди побіг? Котик, котик! Іди до мене! Котик! Максим щось прихворів. Котик! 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 Поснувся в 7:40 від сопель, від закладеного носа. І от я капаю, капаю йому називіном і наноспреєм якимось дитячим, нічого не допомагає. Це гараж. Показували, як йому вчора купили. І це... Чого кашляєш? І це супроприйма. Ще купила йому такі таблетки вчора. Ходжу тепер по вечорам. Зганяю жир. Такі таблетки купила. Вони є різні — з динозаврами, з тваринами і з рибками. Взяла з рибками. Заливаєте гарячою водою. І от буквально за секунду відбувається магія. Риба-меч. Краб, черепаха і скат. Мама знімає, так? Назоспрей бейбі. Скат, риба, меч. І черепашка пливе. Ось так. Робимо. У нас ще тільки десь восьма. Дуже рано. 5.
І отака погода, сляко-сляко. Робить. Все розтануло. Да? Кіт. То ми завтра ще зробимо, або сьогодні в день з татом зробиш. А ну скільки ти важиш? А ну встань, встань, циферки, дивимося, сприз повністю. А ну скільки там показує, зупинись, не рухайся. Показує 16,30, і це він без підгузку, 16 кілограм 300 грам. Що такий великий? Що це такий великий? Максим! Максим, Максим! Ну це капець. Я сижу, монтую відео. До речі, треба подивитися, якщо година. 8:21. Такі магії. Ну та магію таку робимо. Ти хочеш ще магію робити? Ну давай, зараз мама водичку поставить, бо їх треба гарячою водою заливати. Кидай, кидай. Іще. Іще. Ота червона. Іще. Ота поверхнева. Я зелену забув. А зелену? А от вона в тебе в ручках. А ось тут вона сховалась. Дивись, її треба відкрити. Ану, відкривай. Джекі, фу. Джекі. Ну-ну-ну. Котик, котик, котик. Я знаю, що ти любиш всяку таку гей їсти. Ну, як же її відкрити, Максим? Ану, спробуй з цього боку. З цього боку, дивись, спробуй. О, ти бачиш, Джекі, фу, господи, він би то їв і їв. Кажи, Джекі, Джекі, не можна то їсти. Ти що, здурів? Зараз водичка закипить, і мама тобі зальє водичкою гарячою, і буде магія. Джекі, фу! Дивіться, Джекі, його треба притиснути. Джекі, фу! Ну. Джекі, фу! Ну? Джекі, фу! Ну, кажи йому, кажи. То він не розуміє. О, водичка закипає, ти готовий? Але ручками не можна буде чіпати, бо водичка very hot. Дуже гаряча. Господи, кіт! Давай. Ти готовий? Ану, забери личку, бо гаряча вода. Магія. Магія. Дивимося. Зараз буде. Хімія. Магія, магія. Рибка. І ще якась рибка відкривається, ти подивись. Подивись, які. Черепашки дві вже є. Дивись, як. О, акула. Які, дивись, це буде краб. Краб. О, дивись, які риби. Ні-ні, не чіпай, гаряча водичка. Дивись, а це краб, деки. І морський коник, це так, давай діставати, так? Мама дістає, бо дуже гаряча водичка. От така краса в нас вийшла. Такі рибки. Деки, акула, кит, дельфін, черепашки, краби, навіть морський коник є. Тварини? Давай місце, давай всім тваринкам місце знайдемо. От так. От так. Всім знайшли місце. О, для всіх є місце. Крута забавка, скажімо. Крута магія. Це крута магія. Ніжно-ніжно, ти пам'ятаєш? Ніжно-ніжно ми котика. Він зараз так його любить, щоб бити готовий. Ніжно-ніжно. Та отак ніжно-ніжно. І по голівці гладь ручкою. Отак, отак. І по спинці. Отак. Молодець, молодець. Це спинців котика. Котику їсти даш, синочок? Дамо котику їсти? Пі-пі-пі. Ну ясно, ясно. Мама дасть. Мама дасть котику ферти.
Давай, котик. Ну, я же ничего не могу. Треба тобі сьогодні купити. Крута така штука для корму. І гарно виглядає, металева, запах не пропускає. Єш, єш. Що, що ти там малюєш, розкажи мені? Доріжку. Доріжку для машини, так? Зрозуміло. Малюй, малюй. Купляла таку штучку. Наліпки для малят. Святий Миколай. Дуже цікаве наповнення. Мені сподобалося. То немає різниці, що воно на рік. Так. Дуже класно. Наклеїти сніжинки. Поставити подаруночки на поличку. Це в Аврорі. Чекайте, в Аврорі я купляла чи де? Іра думає, в малятку, магазин малятку. Тут будиночок, от ліхтарики, все поставити, подарунки, віконечка, віночки приліпити, прикрасити ялинку, повісити носочки, прикрасити ці носочки, пряночки зробити, какао. Це не я показую. Наклеїти ангеликів і... Коротше, наповнити цукерками кошик, мішечок. Там такі цікаві завдання. Тобі сподобалась ця книжечка? Так? Бачите, ще й таке, і таке. Може, я ще в малятку зайду, таке побачу, ще куплю. І таке, і таке. Перерва на каву. Ой, на чай. Приїхала до Ксюхи після перукаря. Замовила собі ноа похавати. Таке щось моє. І таке щось моє. Да-да, я худна, багато їм. Таке щось Ксюхи, її чоловіка. А ще в мене Миколай прийшов. Ба-ба-бам-ба-бам. Такий красунчик. Буде в мене тепер стояти в гарній великій новій кімнаті. Так, я буду.
Дивіться, як гарно виглядає вихід зі студії. Бжинк. Я тільки що була на фітнес-стрейчингу, взагалі хотіла на стрейчинг. Потім дізналася, що є фітнес-стрейчинг, пішла на фітнес-стрейчинг, тому що суто розтяжки я не люблю, а стрейчинг – це розтяжки. Все, я хочу спробувати пілатес. Я ще раз піду на фітнес-стрейчинг вже до тренера, який постійно там веде, тому що сьогодні була заміна. Спробую ще пілатес і спробую стрипластику, тому що я хотіла щось, танці якісь. Коротше, я вже давно розказувала, що я хочу якісь танці. Приколу стрижить, тому що ноги дрижать, все дрижить після розтяжки. Ой, так от. І в них є там на каблуках якісь танці, а я хочу без каблуків, і в них є стрип-пластика. Взяла абонемент на 4 вільних заняття. Якраз спробую фітнес-стрейчинг, пілатес, стрип-пластику і, може, на йогу схожу. Подивлюсь, моє, то не моє. Оприділюсь до кінця року якраз. Погано фокусує. О, приділюсь до кінця року і буду вже на щось ходити. Бо локація мені підходить більш-менш. Все, їду додому. Я вдома. Зараз 10:30. Ну, я не тільки що приїхала, я давніше приїхала. Вирішила познімати вам. Я поїла перед оцим фітнесом-стрейчингом. Кафе смачно поїла і думала, після заняття вже їсти не буду. Спеціально собі купила боржомі, газовану воду, тому що від газованої води в мене немає апетиту. Але я сижу, плюс я перед тим, як я приїхала додому, я ж сходила по продукти, сижу, в мене тут халва з шоколадною крихтою і сушеним апельсином. І що ви думаєте, я собі зробила чай, тому що я вже дуже голодна. Я подумала, в мене перерва між прийомом їжі 4,5 години. Думаю, ладно, поїм. Всім привіт. Десь на якомусь моменті я теж знімала, в мене розрядилась камера. Потім я захворіла. І от я ще то така трошки закладена. Знімаю вам продовження. Не пам'ятаю, на чому я там закінчила. Я зараз іду на спорт. Свій спорт. А тільки що я ходила їсти. А перед цим до косметолога. Просто зробити фоточку і поговорити, бо тому однокласниця було поспілкуватись цікаво. Ой, не можу дихати, діс. Закладений капець. Максим, хто же хворий? Всі хворі. Андрій ще якось тримається, не знаю як. Ой, ну так, давайте для вас це буде секундочка. Сьогодні до Максима в гості. Що, котик, ти заглядаєш? Прийшла сестричка! І ми тут втрьох бавимося, сидимо. Аліса. О, кажи привіт. Кажи привіт, я Аліса. Кажи привіт. Ні, не скажеш, ти б'єш грушу. Сину, ти знайшов гак? Аліса. І я така від стоматолога прийшла. На брекети поставили якусь штуку металеву на одну, де зуби. Ліска, обережно, от бере віник. Оп, віник, так? Віник. Ліса тут прибирає з Максимом. Кажучи, добре, бавимося. Я вже буду їсти, бо вже 2:00, а я ще не їла. Та, зайка. Привіт. Андрій в Білорусі. Під Білорусі. Я на камеру говорю.